В ефірі «Заман». Головні сьогоднішні події Криму, України та світу в нашому випуску. Понад 10 родин кримських татар вже найближчими днями можуть опинитися на вулиці. Ці родини мешкають в гуртожитку Таврійського національного університету, який зараз перейменували на Кримський національний федеральний університет. Але комітет національностей не продовжив контракт з університетом, і тому від мешканців гуртожитку вимагають звільнити кімнати. Деталі в наступному сюжеті. Мешканці студентського гуртожитку Кримського університету показують теку з документами. Це численні звернення до місцевої влади з проханням вирішити їх житлову проблему. Адміністрація навчального закладу виселяє їх з гуртожитку. Нам на вахту принесли бумажки, там не розпечатано, зверху написано на основі постановлення номер такой-то, там вот такой-то, і список людей, хто має освободити, і сказали розписатися. Гульнара Мінсіїтова приїхала в Крим 93-го року і відразу стала в чергу на квартиру за програмою облаштування депортованих. 95-го Рескомнац тимчасово поселив її в кімнату студентського гуртожитку. Ця ж урядова структура оплачувала пільговикам проживання, щороку продовжуючи договір з університетом. Так було до 2015 року. Цього року договір на проживання репатріантів гуртожитку не продовжили. Всі мешканці мають довідки про реабілітацію. Але через те, що в їхніх паспортах немає реєстрації, вони не можуть отримувати свої пільги. Крім того, з'ясувалося, що Держкомнац, чия основна функція вирішення проблем раніше депортованих, більше не займається цим питанням. По новому положенню, по програмі депортованих, вроді б Госкомнац дав нам письменне під підписом Нуманова, заместитель председателя Держкомнаца, що проблемами депортованих, проживання в общежитті, вони не займаються. Поэтому в 2015 году никто договор не заключал с КФУ на дальнейшее проживание депортированных. И оплата тоже повисла в воздухе. Потому что по закону Российской Федерации таких услуг, ну, таких социальных льгот нету. У Держкомнаці порадили звернутися в міську адміністрацію Сімферополя, а там мешканців направили в Радмін, пояснивши, що це питання перебуває під контролем віце-прем'єра Руслана Бальбека. Бальбек зустрічався з мешканцями у квітні, пообіцявши незабаром організувати ще одну зустріч разом з представниками університету. Але зустріч досі не відбулася. А 7 липня мешканцям гуртожитку прийшло повідомлення з вимогою звільнити кімнати протягом 10 днів. Хорошо, ми лично дадимо на руки о выселении, документ о выселении и основании. Но, говорит, мы вас все равно выселим, потому что это студенческое общежитие, здесь посторонним жить не положено. При Украине нас не выселяли, да? То как-то находили. По Украине тоже был закон, что в студенческих общежитиях жить нельзя. При России нас вот уже в 7-й месяц договор не заключает. Сервер Туварчи – інвалід. Ця кімнатка 18 квадратних метрів – єдине помешкання його великої родини. Сервер мешкає тут з дружиною і трьома маленькими дітьми. Молодші доньці – 4 місяці. 7 июля дали. 10 июля, 17 июля заканчується срок. Да? Получається з праздником Оразабайрама. Оразабайрама з Хайрлос. С выселением, да? То есть вот это прабабушки этой девочки тоже выселяли, да? Уже так проходится, чтобы нам тоже с детьми то же самое депортацию переживать. Всіх вимушених мешканців гуртожитку об'єднує одне – їм нікуди йти. Фівзія Алімова мешкає у своїй кімнаті сама. Після смерті сина у неї не залишилося родичів в Криму. Їй важко пересуватися. Впоратися з побутовими проблемами допомагають сусіди. Сьомий місяць я майже єлі піднімаюся, єлі хожу. Тому прошу, якщо тільки вивезти нас на вулицю і розстріляти, будь ласка. Потому что мне идти некуда абсолютно. У меня уже никого нет. Идти нам некуда, денег у нас нет строиться. Все инвалиды. И вот в таком страхе живем. Во время войны всех родственников потеряли. Стурбовані мешканці не знають, до кого звернутися за допомогою, адже звернення і в міську адміністрацію, і в Держкомнац не дають результатів.
А Нуманову, когда обратились, Нуманов сказал, ну что я могу сделать? Общежитие КФУ, они, как говорится, не нашей компетенции. В общем, он просто, ну как, решил вот так. Поговорити з керівництвом Держкомнацу мешканцям не вдалося. Його очільник у відпустці. На прийом записали на 20 серпня. Але до цієї дати ще цілий місяць, який вимушеним мешканцям студентського гуртожитку доведеться провести або на вулиці, або в страху. В будь-який момент їх можуть виселити з кімнат. Росія нарощує військову силу на кордонах України, відзначає група «Інформаційний спротив». А на Донбасі терористи посилюють важкою технікою свої підрозділи на ключових ділянках фронту. Це протягом останніх днів фіксує розвідка в районі Вуглегірська, північної частини Горлівки та у західних районах Донецька. На цих рубежах оборони бойовики найчастіше вдаються до збройних провокацій. На інших ділянках лінії зіткнення ситуація залишається досить спокійною, повідомляє спікер АТО. Ці захисники України близько 80 разів були обстріляні проросійськими бандформуваннями. Майже половина обстрілів припала на період з 18 по 24 годину. З танку та мінометів російські терористи обстріляли населений пункт Опетне. Зі 120-мм мінометів і танків бойовики цілили по позиціях сил АТО поблизу селищ Водяне і Новгородське. Використовуючи стрілецьку зброю, гранатомети та 82-мм міномети, російські окупанти провокували бійців сил АТО на вогонь у відповідь практично по всій лінії розмежування. На зустріч із керівництвом російської адміністрації в Криму їде французька делегація у складі 10 людей. Восьмеро з них представляють партію республіканців екс-президента Ніколя Саркозі. Члени делегації вважають приєднання Криму до Росії, цитую, «доконаною і остаточною подією». Кінець цитати. Так стверджує колишній міністр і державний секретар Міністерства Франції Т'єрі Маріані. Саме він очолив групу. Також до делегації увійшли сенатор з Комісії європейських справ і в посуді Борго, який представляє Союз демократів і незалежних, та депутат-соціаліст Жером Ламбер. Глава делегації зазначає, що візит французьких дипломатів до Криму – це особиста ініціатива парламентарів. Вона не співпадає з офіційною позицією уряду Франції. Ми готуємо дуже жорстку реакцію на намір депутатів французького парламенту відвідати Крим в порушення українського законодавства. Якщо такий візит буде здійснений, то ми розглядатимемо питання про оголошення заборони на подальші в'їзди для цих громадян на територію України. Ця ситуація серйозна, але це зовсім не привід для якихось великих далекосяжних висновків про позицію Франції чи про можливість зміни політики санкцій. Сама група сенаторів – це не є делегація Сенату або парламенту Франції, це є група індивідуалів цього візиту. Наскільки я розумію, українське посольство в Франції і МЗС України теж висловили свою позицію, яка, звичайно, полягає в тому, що Україна проти. У російської сторони на контрольно-пропускному пункті Чонгар вийшла з ладу електронна система даних. Там не пропускають до Криму машини з українськими номерами і вантажівки. Саме тому Україна не радить в'їжджати на півострів через Чонгар. Державна прикордонна служба на виїзді з Бердянська встановила контрольно-пропускний пункт, де громадянам радять скористатися іншими шляхами в'їзду до Криму. А в Криму дорожчає їжа. Разом з цінами на комунальні послуги та охорону здоров'я ростуть ціни і на продукти. З початку року вони підскочили на 24%. Овочі та фрукти на півострові не вродили через дощове літо, а постачання з материка постійно затримуються на кордоні. І про це наш спеціальний репортаж з Криму. Традиційне кримське розмаїття – фрукти, овочі, свіже м'ясо. Прилавки на ринках півострова ломляться від продуктів. Бери будь-що і відкушуй. Якщо, звичайно, тебе не лякає, як кусаються самі ціни. Завжди дешеві в цю пору року огірки коштують 50 рублів за кілограм. Це майже долар. Картопля трохи дешевше – 30-35 рублів. Зате кілограм помідорів – майже 2 долари. Їх ціна доходить до 100 рублів. Торговці пояснюють це тим, що томати переважно українські. Через рясні дощі в Криму вони цього року не вродили. Дуже великі ціни.
Да, говорят, что в России умеют намного дешевле, чем у нас. У нас все подорожало. Что такое морковка 70-80, свекла, все, картошка, посмотрите, сейчас помидоры. Июль заканчивается, у нас помидоры 90-100 рублей килограмм. З фруктів найдешевші привезені з-за кордону банани – 95 рублів за кіло. А ось кримські персики, смородина і агрос – від 100 до 150 рублів. М'ясо теж везуть з материкової України. І до його ціни додається сума хабарів, які беруть і українські, і російські прикордонники. Тому ціни постійно змінюються в залежності від поставок. Поставки більш-менш, коли проходить, коли ні. Ну, є трудності. Ребро 220, андрикот 260, мякоть 350. Это говядина, да? Да. Подорожало, конечно. Ну, мясо подорожало, точно. Ну, что говорят, ну, закупка подорожала и продажа. Было там 290 мякоть, сейчас 350, 330. Якщо вірити офіційній інформації Кримської служби статистики, тільки за останній місяць вартість мінімуму продуктів збільшилася на 3,7%, а з початку року – на 24%. Реальна картина з цінами ще сумніша. Вартість деяких продуктів зросла в 2-3 рази. Для більшості пенсіонерів, які отримують мінімальну пенсію 8 тисяч рублів, це справжня гра на виживання. За офіційними даними, вартість фіксованого набору споживчих товарів і послуг у розрахунку на одну людину становить 10 470 рублів. Це близько 4 тисяч гривень. А крім їжі, потрібно придбати ліки, а вони в 2 рази дорожчі, ніж в Росії, звідки їх везуть. Крім того, з літа подорожчали і комунальні послуги. Тарифи на житлові послуги, воду, електроенергію, газ та інші види палива зросли на 10%. Охорона здоров'я подорожчала на 18%. Транспорт загалом на 9%. Послуги зв'язку на 6%. Все говорят, что пенсии 11 там, тысяч, самая маленькая. У меня 8 тысяч. Ну, каждую тысячу мне надо на глаза лекарства. Сейчас вот только купила 715. Ну, как думаете? Ціни в магазинах майже не відрізняються від ринкових. Овочі та фрукти тут українські, а крупи, молочні та макаронні вироби переважно російські. Коштують вони дешевше українських. І хоч українські продукти якісніші, визнають покупці, але через свою дорожнечу вони все-таки програють російським в попиті. Кримські ціни лякають навіть гостей з материкової Росії. Чому так і змінились ці ціни? Понимаете, як ми в Росію перейшли, тільки в Росію, так? Да? Мы понимаем, что там то-то, то-то, но очень, очень это самое, необоснованные цены, честно говоря. Вообще непонятно. Даже фрукты, овощи вот в Сибири дешевле, потому что с подбрюшья оттуда везут, дешевле, чем вот здесь. Вы понимаете, в чем дело? Мы же здесь выращиваем, это же наш. Рыба, рыба вообще здесь самая дорогая, которая есть вот вообще в России, понимаете, самая дорогая. Хотя казалось бы. Да, казалось бы, хотя мы тут близко возле моря. Міністерство промислової політики Криму у відповідь на скарги про дорожнечу бадьоро рапортує про регулювання цін на соціально значущі продукти. За даними Мінпрому, хліб і крупи на півострові не дорожчають, а ціни на 40 найменувань продуктів навіть знизилися. Но тут не знаєш, кому вірити, тому що інше офіційне відомство Кримстат повідомляє, цукор подорожчав на 12%, макарони на 18%, хліб на 13%. Залишається вірити тільки своїм очам і гаманцю. І в ньому залишається все менше оптимізму. Вокзал Севастополя заріс травою і поступово перетворюється на парк для вигулу собак. Про це розказує користувач YouTube Олексій Володимирович. Рейки цього вокзалу давно не бачили потягів, бо ще торік «Укрзалізниця» скасувала сполученням з Кримом. До міжнародних подій. 32 людини загинули унаслідок бомбових нападів у різних містах Іраку. У шиїцькому кварталі Багдаду біля магазину одягу спрацювала закладена в автомобілі вибухівка. Загинуло щонайменше 14 людей, ще 30 поранені. Ще одну заміновану автівку висадили в повітря у місті Мандалі, повідомляє Євроньюз. Тут загинуло 8. Містечко Мандалі переважно населено курдами-шиїтами. На мусульман шиїтів у різних куточках Іраку нападають екстремісти з угрупування «Ісламська держава». Квіти на вшанування пам'яті жертв нещодавнього теракту
покладатимуть сьогодні у Києві біля посольства Туреччини. Зокрема, співчуття братньому турецькому народові висловить кримсько-татарська молодь. Нагадаємо, два дні тому у місті Суруч теракт смертності забрав життя понад 30 людей. Більше сотні отримали поранення. Влада Туреччини звинувачує бойовиків терористичної організації «Ісламська держава». Покладення квітів у Києві почнеться вже за півтори години. Репортажі звідти дивіться у наступних випусках «Заман». І нові подробиці скандалу про плагіат книги «Курцій Тишура в Росії». Роман турецької письменниці «Нермен Безмен» там видали під авторством Марії Вельчинської. Офіційні представники справжньої письменниці готуються до суду. Деталі у наступному сюжеті. Ось так виглядає книга «Нермін Безмен». У Туреччині її видали понад 20 років тому. «Курцеїд і Шура» – це історія життя діда письменниці, кримського татарина і російського офіцера, який у революційні роки залишає Крим. На фоні цих подій і розгортається історія кохання Курцеїда та Шури. Минулого року за книгою зняли телесеріал. Позвольте представитися. Поручик Сіїт Емінов. А ось так виглядає підробка. На обкладинці – герої одноіменного турецького серіалу. Та автором зазначена Марія Вільчинська. За нашою інформацією, під цим псевдонімом книгу видала дружина одного з російських дипломатів, який працює в Китаї. Про справжню авторку роману «Нермін Безмен» тут жодної згадки. Я считаю, это просто изнасилованием всех читателей их семей, а также моих российских поклонников. Турция когда-то считалась страной пиратской книги, тем не менее, я никогда не сталкивалась с таким примитивным воровством, когда книгу издают под вымышленным именем, а после огласки в интернете имя прячут за авторством других писателей. Видало книгу Марії Вільчинської одне з найбільших російських видавниць АСТ. Ми звернулися до них за поясненням, однак у прес-службі кажуть, про ситуацію нічого не знають. Я не володію інформацією по даному вопросу. Напишіть в письменному виді, будь ласка, вопрос, я постараюсь знайти чоловіка, який зможе вам відповісти на цей вопрос. Офіційні права на видавництво книги «Нермін Безмен» у Росії придбало інше видавництво – «Лімбус». Там якраз займалися перекладом роману. Про саму Марію Вільчинську видавці майже нічого не чули. Лише те, що це її друга книга. Ми купили, видавництво «Лімбус Прес» купило права на перевод книги «Нермін Безмен» «Курцеїд і Шура», «Курцеїд і Мурка». І права у нас на цю книгу, на перевод. Вы знаете, мы сейчас консультируемся с юристами, потому что, как я поняла, это не перевод книги «Нермин», а просто переписали сериал турецкий, который идет в России по каналу «Домашний». Видимо, человек сидел и просто его переписывал. Мы так думаем, поскольку книгу не читали, которая вышла. Но вот и сейчас будем консультироваться с юристами, как в таком случае поступать. То есть это, видимо, как плагиат идет, а не как контрафакт. Презентувати офіційну книгу видавництво збиралося восени. Тепер замість презентації готуються до суду. Наталка Калінка, Заман, АТР. Корінний народ Криму – очима американського драматурга та режисера. Вірляна Ткач, українка за походженням, поставила експериментальну виставу про громадян США, які опинилися на півострові, подружилися з кримськими татарами та навіть опанували танок хайтарма. Наш кореспондент Алім Абдулхаїров побував на виставі. У місті Києві у Національному театрі імені Леся Курбаса відбулася вистава, де головними героями є три американці, які приїхали до Криму у 2014 році, які в свою чергу познайомились з кримсько-татарськими митцями. Чорне море. Наша вистава називається «Дім ев Хом», і, власне, на тему «Дому», як таке. І ми почали виставу з ідеєю, що якби ми будемо це робити в Нью-Йорку, ну, люди навіть не знають, де Україна, не то, що Крим. І тоді, як я виділа, ми виділи на Ютубі, що закривають АТР, і ми почули, що Ліля Буджурова сказала, прикінчіть, це нас досить, так, як би змусило.
зробити тепер, зачати чи виставу тепер, або був той поштовх на це. Час складний насправді, хоче, щоб всі були разом, хоче, щоб думки вони розповсюджувалися, щоб люди не мовчали. Є і сльоза, і є і капелька такого сміху. Чунки, хатера, бу ерге кайту, атанга. Художественные приемы, они, конечно же, остаются глубоко в душе, они даже находятся, их просто вынули и показали нам. И дом, эфь, хом, одно слово на разных языках, оно значит, ну, для нас всех одно, то самое родное, то самое близкое, то, куда мы стремимся. В одну сторону очень позитивное чувство, он был очень смешной, очень такой добродушный. И интересно, что все что было грустно, это только потому, что мы знаем, что было потом. Это было в 2013 году, мы все знаем, что случилось в 2014 году. Доки помнишь, то ты я надея повернуть усе, да повернутися самому. Наразі у мене все. Більше новин дивіться у наступному випуску «Заман» з Ельдаром Курцеїтовим о 19:30. На все добре!